протягом 2 місяців на території держави, також на території Вінницької області, буде проводитись комплекс заходів по забезпеченню безпеки дорожнього руху, буде називатись «Безпека дорожнього руху – це життя». В цей період часу на території області буде збільшена кількість автопатрулів, які будуть патрулювати область. На даний час у нас виставлені додаткові екіпажі, це на автодорозі М12 від міста Вінниці в напрямку Гайсинського району, а також будуть екіпажі додатково нести службу на ділянці дороги від міста Вінниці в напрямку Могилів-Подільського. В цей період часу буде увага приділятися учням навчальних закладів, де будуть працівники поліції приходити проводити відповідні уроки з безпеки дорожнього руху, а також налагодиться співпраця з автотранспортними підприємствами, щоб саме довести водіям, учасникам дорожнього руху про необхідність дотримання правил дорожнього руху, щоб уникнути скоєння даних дорожньо-транспортних пригод. Враховуючи те, що в вихідні дні в нас найбільше стається дорожньо-транспортних пригод, починаючи з четверга, субота, неділя, будуть створені додаткові групи з числа працівників груп реагування, а також управління патрульної поліції, які будуть відпрацьовувати районні центри області і додатково вживати заходи реагування саме на грубі порушення, в першу чергу це керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. І тим самим проводити якби й превентивні заходи, щоб люди бачили, що працівники поліції достатньо екіпажів є, які можуть забезпечити саме безпеку. Я думаю, по аналізу такого